Так, пан Дмитро питає, будинок з газоблоку, дерев'яне перекриття. Горища, балки перекриття 100 на 250 лежать на гармопоясі. Які мінімальні опирання балок на гармопояс, так як правильно зробити гідроізоляцію балок? Ну, значить, у нас норми, старі норми казали, що мінімальне спирання балок, це несучих балок, це 200 мм. От, зараз цього немає в нормативах, деякі речі в нормативах я бачу саме отакі прибираються, не тільки в конструкціях, але й в інших місцях. І заміняється фразою «треба рахувати». От такої. Я згоден з цим, тому що в залежності від навантаження на балку, від її ширини, треба перевіряти деревину на смяття, щоб не було там проблем, і може виникнути так, що треба робити 250. Тому правильна відповідь згідно будівельних нормативів треба рахувати. Але мінімально я би дивився це 200 мм. Це от якби мінімальне спирання. А далі вже перевіряємо розрахунком. Менше я би не робив. Гідроізоляція робиться там елементарно, тому що деревина просто обгортується єврорубіроїдом або звичайним рубіроїдом, 2-3 шари. От вільно, не щільно прилягаючи, просто вільно. І на цьому все.